Будет руки ставить. Руки сюда. Сторону. Извините. Она не значит, что мы маем атакать. Так мы сами втрачаем. Крок сюда. Тепер, в той момент, як йдемо до нього, бачите, крок назад, крок в сторону, на низ, і на низ ми йдемо, бачите, то, так думайте, що це початок кола вже, тут початок, тут встаємо, сюди завершення, от так у голові побачите це. Крок в сторону. Ще один ікіоле в другий бік. Широка до куди. За нього. Що ми можемо зробити, щоб він не злопав? Тут і і захват вже такий ось. Ми тут встаємо так от до гори і за нього і рука звільнена. Тепер ще раз. І коли йдемо назад з цією рукою, коли йдемо назад з цією рукою, бачите, то це місце сюди. Стоп. І повторюємо. Бачите? Тепер там ми це зробили. Догори, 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 звільнилися. І так. Це от. Атакуйте, я вам помалу.
сам, ту саму техніку, дивися, як моїми руками робить. Бачиш, такі руками. Ну, перше, так, собі треба зрозуміти, що ми оцим от перекидуємо з цього плеча на це. Так, думайте, бо він хапає тут. І оце з'єдналося з нашим центром. І тепер треба, щоб знову був натяг. Як ми згубимо цей перший момент, то про що ми зараз говоримо, як ми згубимо оцей от перший момент, то вже ковків не буде. Як тільки десь він отак от стане, все став, ковків не буде. Но воно потребує значно більше часу на практику, ніж на трьох. Але зміст таковий. Бачите, ми тут витягли. Воно постійно його має отак от, от такий вихор забирати оця от натяжка тоді другої руки. Воно має так от тягнути. І бачите, і не в швидкості, а як сказати, у відвертому відношенні один до одного практика. Бо він швидше, я швидше, він помало йде, я помало йду, щоб це. Але воно не має внутрішню суд тратити ні швидке, ні середнє, ні помало. Ми практикуємо, робляємо практику. Якраз хтось тут казав, чи Юрко, чи Герат, за ту чуйку. Чуйки виробляємо. Робляємо час, час реагувати, ми звідки знаємо, як прийму. Нога в сторону. Руки туди. А звідси ми так додаємо силу. Тобто ми йдемо сюди. Так от. А тоді від центру. І так. Ну, тоді кине. Ще пару разів.